Де Ервін? Вже традиційну акцію з такою назвою сьогодні проводять біля російського посольства в Києві. Активісти вимагають від країни-агресорки дати відповідь, де безслідно зникли з часів анексії півострова українці та кримські татари. Загалом це близько 40 людей, і це може бути неточна цифра. Серед зниклих і член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Біля посольства Росії зараз перебуває наш кореспондент Владислав Стужук. Він з нами наживо. Влад, вітаю тебе. Розповідай подробиці про сьогоднішню акцію і чи вийшов до людей хтось із російського посольства. Вітаю, Оксано. Це дійсно 30-та щомісячна акція біля російського посольства і завершальна в цьому році. Незважаючи на зимну погоду, сюди прийшли кілька десятків людей. Вони принесли ялинку, імпровізовані пакунки з подарунками та зламаний телевізор, як символ того, що символ сліпоти і німоти російських медіа, які в упор не помічають зникнення українців і кримських татар в окупованому півострові. Серед присутніх були активісти Кримсоц, просто небайдужі люди та члени Меджлісу кримсько-татарського народу, зокрема Ільмі Омеров та Ахтем Чийгоз. Вони підвели невтішні підсумки 2018 року. Прошу пряму мову. Вводя итоги уходящего года, можно сказать о том, что самое плохое – это то, что аннексия Крыма продолжается, оккупация Крыма продолжается, количество политических заключенных увеличивается, плюс 24 моряка, которых считаем военнопленными. Вот такой итог года. Пусть никто не сомневается, что вот здесь сидящие пусть помнят, что мы добьемся этого. Мы узнаем и о судьбе наших пропавших ребят. Мы обязательно найдем всех, кто причастен, начиная от Путина и до тех, кто организовывал все эти бандитские похищения и убийства. За час окупації Криму з 2014 року на окупованому півострові зникли 38 українців і кримських татар. 16 з них, про долю 16 з них досі нічого не відомо. Деякі були знайдені мертвими, як, наприклад, Рішат Аметов. Повертаючись до того питання, Оксано, до протестуючих з посольства традиційно вже, як завжди, ніхто не вийшов. Лише спостерігали з загратованих вікон.